залишний міст, що над Клочківським узвозом у Харкові, був встановлений ще в 50-х роках минулого століття. 10 років тому переправу, яку харків'яни звикли називати мостом закоханих, відремонтували. Та цьогоріч після перевірок та експертиз виявилось, що міст в дуже аварійному стані. Тому було вирішено, що міст потрібно демонтувати і на його місці встановити новий. Як бачите, він вже стоїть, він аркоподібний. Зараз підрядники працюють над основою мосту, яким харків'яни зможуть добиратися з проспекту Незалежності в бік Харківського зоопарку. На данном этапе проводятся работы по укладке слоя бетонного, который будет проводиться буквально сегодня-завтра. На днях мы планируем проводить работы, связанные с обустройством ламелей, которые будут проходить по мосту. Сроки, которые нам установлены, это ближайшее время сдача данного объекта. Каким будет основание? Основание будет забетонировано, а сверху будет положена плитка. Сама заміна мосту зайняла кілька місяців – з моменту демонтажу, замовлення, доставки і до моменту його встановлення. Спершу конструкцію пішохідної переправи зібрали на землі як конструктор, після встановили на своє місце. Ми хотіли доставити мінімум харківчанам неудобств, зв'язаних з проїздом. Чому? Тому що демонтаж і монтаж даного моста осуществлявся поетапно. Поэтому проводился он в кратчайшие сроки, а по своим техническим возможностям, которые есть на сегодняшний день у данного моста, он приобрел больше мощности, он приобрел больше нагрузки и стал более эффективным. Новий міст в порівнянні зі старим буде ще й більшим і ширшим. Харків'яни пильно слідкують за новинами і наголошують – зоологічний міст – своєрідна родзинка в центрі. Я без него просто не представляю, как на стрелке без этого мостика, так и здесь. Нет, он очень нужен. Путь нам сокращает. Сейчас, мне кажется, он будет более удобный. Тогда он был, конечно, уже пришел в негодность. Ну, а сейчас тоже ждем открытия. Після виконання всіх робіт з облицювання та установлення основи мосту переправу оснастять світлодіодною підсвіткою. Після чого харків'яни оновлений зоологічний міст зможуть випробувати на зручність. Станеться це вже цього місяця. Леся Копелюк та Віктор Ноздрачов, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.